Знімальна група нового каналу взяла курс на Верхні Вишкі. Для місцевих курган – це не просто казочка для дітей. Усі знають, всередині щось є. Тільки досі ніхто не зміг провести серйозного розслідування. Навіть найбільший скептик, сільський голова і той каже, каміння на кургані неспроста. Під час розкопок за радянських часів на кургані знайшли масивну плиту. Вони на неї наткнулися і, як говорилось, там це сильно, вона велика плита і... Ее не сдвинуть же нельзя абсолютно ничего. Они только ее увидели и все. Ми розшукали краєзнавчий музей. Зараз це чи не єдине місце, де можна знайти зачіпку, натяк на правду та об'єктивність. Тут працює Лілія Тихонівна. Саме її батько понад 30 років тому першим вирішив довести. Курган – це реальне сховище. Потрібно тільки зрозуміти, чого саме. Зі своїми учнями він перевіряв пагорб на наявність усередині порожнечі. Я сам лично пам'ятаю, в яму ту пригали, і там гул стояли. Ми боялись, у нас нікому ума не хватало, що можна провалиться в эту яму глубоко. Да не надо было даже ухо прикладывать, что прыгаешь так, а там гудит под землей. А ми так, і вам інтересно, ніхто змогліше й провалитися, там і що хоче. Під час розмови із Лілією Тихонівною виявилося, що окрім музейних світлин, вдома у неї є батькові зошити з записами. Історію про курган ще у 30-му році чоловікові розповів старожила села Андрій Васильович Розводов. У зошиті запис. У лісі горілий нашого села є курган. Усередині золотий вершник і золота зброя. Та людина, котра відкриє всередину двері, від цієї зброї помирає. На жаль, батькові цієї жінки так і не вдалося довести справу до кінця. Радянська влада за відсутності у дослідника відповідного дозволу на розкопки подальші рухи щодо кургану заборонила. Чому? Може, влада злякалася, що хтось віднайде цінний скарб? Коли ми зійшли на курган, Тетяна кудись зникла. Поки розмовляли з Миколою Івановичем, жінка відійшла вбік. Коли ми підійшли до неї, то побачили, що вона плаче. Це щось яким-то звуком сюди потягнуло. Я услышала, як будто вот какой-то что-то вой. Я испугалась, думала, может, волк. І підхожу сюди, вот здесь вот я вот стала і слышу, вот как человек, придавлений порудой. Стон. Потом еще раз этот стон и звук затухающего сердца. Вот я буквально это все услышала сейчас. Я сейчас не могу сдвинуться. Наверное, мне только здесь надо стоять. Що підштовхнуло тоді Тетяну зателефонувати в інфошок? Що змусило прийти її на цей курган? Коли вона була маленькою, бабусі розповідали їй, що в цьому лісі на горі ріс величезний дуб. Це було могутнє родове дерево, до якого йшли всі ті, хто мав якісь негаразди. Здесь захоронення древнішого, мудрішого вождя рода, того большого рода, нашего сильного и мудрого народа, который сейчас, может быть, олицетворяет украинцев. А що, коли цей курган – просто маяк для нащадків? І як інакше можна було позначити місце, котре б не зруйнувалося впродовж віків? За словами жінки, тут потужна енергетика. І кожен, хто хоча б раз побуває тут, знайде відповіді на свої найсокровенніші питання. Тут не тільки пару можна знайти, ні. Сюда можно прийти со своим всем, что у вас болит. И здесь вот вы напрямую выйдете на связь. И как умные родители, они вам обязательно помогут. Усі тільки й говорять про матеріальні скарби. Та що, коли багатство – це просто вигідний стратегічний хід, котрий спеціально вмонтувала радянська влада у людські голови, щоб знищити український дух. І насправді в кургані не скрині з золотом, а найцінніший скарб нації – мудрість українського народу.